музика стала гімном Європейського Союзу. А, власне, Людвіг ван Бетховен таким собі брендом. 2020-й проголосили як рік саме цього композитора, адже виповнюється 250-та річниця з дня народження відомого німецького композитора і піаніста, якого називають останнім представником Віденської класичної школи. Ужгород – чи не перше місто України, яке почало відзначати цю дату. Симфонічний оркестр обласної філармонії та знаний скрипаль, диригент Ігор Муравйов підготували для поціновувачів класичної музики концертну програму «Бетховен». Весь світ святкує рік Бетховена, і, звичайно, така подія не могла оминути нашу Закарпатську обласну філармонію, і тим більше, що нам вдалося запросити із щільного графіка фантастичного скрипаля, диригента, який гастролює по всьому світу, і він дуже якісно і цікаво пропагує Бетховена і показує свою майстерність. Музика Бетховена наповнює спокоєм та гармонією. А коли його виконує ще й особливо талановита людина, то й поготів. Ігор Муравйов – скрипаль, аспірант Львівської музичної академії. Стипендіат президента України 2015 року. Двічі лауреат обласної премії імені В'ячеслава Чорновола. Попри юні роки, його вже називають досвідченим музикантом. Творчість Бетховена репрезентує з особливим смаком, грамотністю, цікавістю та почуттям стилю, каже Вікторія Свалявчик-Цанько. Його трактування глибоке і насичене. І тим більше, що він грає таку каденцію, яку мало в світі виконують. Це каденція Шнітке, який написав до концерту, де він стилізував і показав найвідоміші твори своїх попередників. І можна в каденціях навіть почути такі цитати з різних творів і різних композиторів. Тобто це така глибока каденція і глибоке відчуття виконання цього твору. Ігоря з Ужгородом пов'язує не один рік творчої співпраці. Але із симфонічним оркестром під керівництвом Вікторії Свалявчик-Цанько виступ дебютний. Утім, зігралися швидко і легко, зізнається Ігор. Ми знайшли швидко спільну мову, тому що наша мова є мова музики, і тому ми швидко знайшли спільну мову. А мандрівки до нашого міста, зізнається Ігор Муравйов, для нього завжди бажані. 2 роки, як мене не було, знов приїхав і дуже радий, що була ужгородська публіка дуже тепла, така як сонячне Закарпаття. Концерт для скрипки з оркестром – єдиний у цьому жанрі закінчений твір композитора. І має символічну передісторію. Так стало, що Бетховен почав втрачати слух, і він хотів покінчити життя самогубством. І тут на нього зійшла якась все ж таки думка, якась від Бога така, що життя – це найцінніший дар, який дав Бог людині. І він це зрозумів і написав цей концерт для скрипки як вдячність Богові за життя. Підтримати учня приїхав і вчитель Володимир Заранський. Його теж чи не найбільше вражає концерт скрипки з оркестром Бетховена. Бетховен його створив в знак подяки Господу Богу, що він не закінчив життя самогубством, оскільки він почав глохнути. А для музиканта глухота – це інвалідність, але він після цього якби не створив подяку Богові, що його від такого гріха відвів і дав йому шанс, ми б не мали 9 симфоній і інших багатьох шедеврів.
скрипка в поєднанні із симфонічним оркестром вступає в такі собі ігрові діалоги, а іноді навіть у дискусії. Як розтлумачив Ігор Муравйов, не можна сказати, що в творі головний соліст. Він на рівних позиціях важливості разом з усім оркестром. А Бетховен – особливий композитор, упевнений Ігор Муравйов. Це один, напевно, з моїх улюблених, якщо не найулюбленіший композитор, тому що в нього присутня дуже, дуже така воля до життя, імпульсивність, і воно мені дуже близьке. Послухати Бетховена зібрався повний зал обласної філармонії. Ужгородцям концерт неабияк припав до душі. Чесно кажучи, перша на подібному концерті. Звісно, рада, що я знайшла час, знайшла можливість відвідати його. Я би хотіла повторити. Неймовірні враження, не передати словами, це треба просто відвідати. Мені концерт дуже сильно сподобався. Скрипаль професійно грав і в нього техніка хороша. Що мене вразило як вчителя трудового навчання, що молоде покоління як працює. Та він пахар, він паше там на сцені, ви розумієте? Це дуже приємно, тому що тепер молодь представляють як ледащо. Ну а це зовсім не так, і це з радістю я відмічаю. Бетховен – це гігант море музики, а виконавець, безумовно, настільки талановитий, що його звук, його експресія просто не залишає байдужого. Енергетика і зал був надзвичайно захоплений, завмирав і слідкував за кожним рухом, за кожним. І Бетховен сьогодні нам подарував прекрасне свято.